На студії телеканалу НТК прийшов чоловік. Він розповів, в Імексбанку має валютний депозит на велику суму. Щомісяця йому виплачували відсотки, проте в грудні припинили це робити. Коломиянина це неабияк турбує, адже в банку йому не повідомили, коли він зможе забрати свої гроші. От я прийшов на початку січня, до 15 січня, про це вони не виплачують. Не пояснюють, яка причина, не пояснюють, коли я буду виплачувати. А коли 14 січня, я вже прийшов, так, я прийшов сваритися, бо що ми на моєму місці люди робили, якщо в мене тут нормальну суму беруть. Я маю отримати собі позицію 240 доларів. Договір з банком у чоловіка завершився 26 січня. Саме тоді йому мали б виплатити увесь депозит з відсотками включно. Він знову прийшов до установи, проте там гроші видавати відмовилися, мотивуючи тим, що фінансів немає. Чоловік в розпачі, дуже розраховував на ці гроші. Я в цьому зміг, поясні, коли вони ці гроші будуть. Позицію не дали, а я вже заплатив державі податок. Я хочу побрати на себе, якого має, щоб цей банк більше рішив, бо це я фестичний банк, шахраї. В таку ж халепу втрапила і пані Ганна. Коломиянка теж має депозит на велику суму в Імексбанку. Їй теж жодних пояснень тут не дають. Коли забере свої гроші, жінка не знає. Я маю вклади в Імексбанку. Уже півроку я не можу отримати депозит. Ні копійки, навіть тепер на теперішній час навіть не дають проценти. 250 гривень на місяць і все. А всього я маю 100 тисяч гривень на по вкладу. У мене вже у терміни давно повиходили. І перекладають на поточний рахунок, а з поточного рахунку ні копійки не дають і навіть проценти не виплачують. Національний банк кажуть, що розбирайтеся на місці у своєму відділенні. Звертаємося у відділення, вони говорять, що вони ніякої інформації не мають ні зі Львова, ні з Одеси. Що робити в цій ситуації людям, які згідно з законом мають право забрати свої вклади? Правозахисники одностайні, треба звертатися до суду. Перед тим бажано написати листа до головного офісу фінансової установи. Щодо Імексбанку, то він знаходиться в Одесі. Усю переписку треба зберігати, вона може стати в нагоді. Згідно з нормами Цивільного кодексу фінансова установа зобов'язана видати вклад або його частину на першу ж вимогу клієнта. Верховний суд України постановив, що всі банки зобов'язані виплачувати відсотки не тільки протягом дії депозитних договорів, а й за весь період заборгованості, якщо гроші не повернули вчасно. У разі відмови банку про видачу депозиту, можна в даному випадку порадити відразу ж провести, як це можливо, діалог з банком в письмовій офіційній формі, адже така документація може бути використана в подальшому як доказова база в судочинстві. Тобто, якщо так званий діалог не дав позитивного результату, то збирати всі необхідні документи, які є в наявності, і відповідно звертатися в судову інстанцію щодо повернення вкладених вами коштів даної фінансової установи, щодо зобов'язання за рішенням суду повернути вам ваші ж кошти. За роз'ясненнями ми звернулися до керуючого коломийської філії Імексбанку, проте він повідомив, що Служба безпеки фінансової установи будь-які коментарі з цього приводу на камеру надавати заборонила. Але керівник сказав, що банк дійсно має фінансові труднощі і не виконує своїх зобов'язань перед деякими клієнтами. Тепер в установі введена тимчасова адміністрація. Депозити фізичних осіб передадуть фонду гарантування вкладів. Той, в свою чергу, обере банк-кореспондент, який і повинен розрахуватися з людьми. Як правило, виплати здійснюють у межах 3 місяців.